нас тут 10 котів. Воїни 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, які нині виконують завдання в районі операції об'єднаних сил, привітали своїх дружин із Днем Святого Валентина і запевнили – у них усе під контролем. Головне, щоб на них чекали. З Днем Святого Валентина вітаю свою кохану Валентину. Пишечка, я тебе люблю. Передаю привіти дружині, місто Волинськ. Я тебе кохаю, чекай мене, все буде добре. В таких умовах ми живемо, ми нічого построїмося, все буде добре, повернусь живим. З нагоди Дня Святого Валентина хочу привітати свою кохану дружину Світлану і сказати, що я неї сильно кохаю, хай не переживає, все буде добре. Папір, клей, ножиці і гаряче бажання потішити закоханих у День Святого Валентина. Філіппінки Алекс і Ен вирішили створити до свята вічні букети з паперових квітів. Оригінальна ідея привабила багато замовників. Думаю, главные атрибуты Дня Святого Валентина – цветы и шоколад. Но через неделю цветок увядает, и люди просто выбрасывают его. Остаются лишь фотографии. Но бумажные цветы никогда не завянут. Подаришь их человеку, и он сможет хранить их всегда. Дівчата почали робити квіти ще в січні. Працювали щодня після роботи. Іноді засиджувалися до пізньої ночі. В їхніх руках народжуються розкішні троянди, ніжні лілії та яскраві соняшники. Когда делаю розы в технике оригами, до сих пор удивляюсь, как из одного листа бумаги рождается эта красота. Этот листок можно превратить в любой цветок, любое животное, во что угодно. Это настоящее творчество. Букети коштують від 10 до 20 доларів. Це в 3-5 разів дешевше, ніж живі аналоги, які продають на ринках Маніли. Магазинні ціни ще вищі, але замовники вибирають паперові квіти через їхню красу. Я вижу, что они очень хорошо сделаны, и для этого потребовалось мастерство. Теперь девчата планируют делать такие квіти для молодят. Анхело та її дворічний підбультер'єр Гендальф прийшли до ветеринарної клініки аргентинського міста Ісідро Касанова з благородною місією. Сміливий пес здає кров, щоб врятувати собаку Отто. Швидко знайти для неї донора допоміг новий в Аргентині проект «Ліла». Такое может понадобиться любому. Сегодня Гендальф сдает кровь, а завтра такая же помощь может понадобиться ему. Хорошо, когда есть кто-то, объединяющий людей, готовых помочь. Координує проект Івана Аврамович. У червні минулого року вона зустріла жінку, чиїй собаці було потрібно термінове переливання крові. Івана допомогла знайти донора. Так з'явилася ідея створити веб-сайт зі списком вихованців, які можуть пожертвувати кров. На сайті вказано, де живе кожна собака-донор. Завдяки цьому можна звернутися за допомогою до власника найближчого собаки. Проект «Лила» – первая сеть экстренной помощи в поиске собак-доноров крови. Думаю, это первая национальная сеть. Перед переливанням визначають групу крові. У собак групи крові класифікуються кількома способами і залежать від різних факторів. Однак є універсальна група, яка стане в пригоді в екстреній ситуації. Первое такое переливание можно сделать, когда нужна неотложная помощь, чтобы остановить потерю крови при травме или порезе. Главное, чтобы доноры, найденные через интернет-банк крови, были здоровы и не могли заразить какими-нибудь болезнями. Донором крови может стать собака віком від 1,5 до 7 років и вагою не меньше 25 кг. Тварина повинна быть вчасно щеплена. Кров можно сдавать один раз на 4 месяца. В рамках проекта в Аргентине створені уже 7 банков донорской крови. У програмі беруть участь 140 собак. Пацієнтам кров видається безкоштовно. Власникам тварин потрібно оплачувати тільки послуги ветеринара. Засновниця проєкту сподівається, що донорів стане ще більше. Вона закликає людей дозволити своїм собакам стати супергероями –